День знань учні Козівського ліцею принесли гроші для ЗСУ замість квітів вчителям. У селі Баворів встановили пам'ятну дошку герою України полковнику Роману Гаху. Відсьогодні Українська греко-католицька церква та Православна церква України перейшли на новоюліанський календар. На свято першого дзвоника у Козівському ліцеї номер 1 учні замість квітів принесли гроші для ЗСУ. Зробила донат учениця 8 класу Юлія Урбан. Я вважаю, що потрібно допомагати воїнам, тому що вони віддають своє життя за те, щоб ми могли вчитися, ходити на всякі гуртки і просто спокійно жити. Зібрали гроші для захисників і в 4 класі, каже його класна керівниця Наталія Марків. Батьки класу вирішили, щоб всі долучитися до такої акції, тому що ми знаємо, що завдяки нашим воїнам, Збройним силам України, ми тут зараз можемо святкувати це величне свято. 10-класник Віталій Крамер розповів, чому долучився до акції. Чим більше допомоги, тим їм буде легкіше на фронті і тим скоріше наступить українська перемога. Директорка ліцею Людмила Ліщишин каже, що саме придбають захисникам за зібрані гроші, вирішать учні. Учнівський парламент, саме вони сядуть на першому своєму засіданні і вирішать, куди перечислити дані кошти. На Тернопільщині новий навчальний рік розпочали 549 закладів загальної середньої освіти, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. Кількість шкіл зменшилася на 21 одиницю, разом з тим ще 17 були понижені в ступені. Ми маємо розуміти, що контингент учнів у нас, на жаль, зменшився. Він пов'язаний з виїздом дітей за кордон. І також хочу зазначити, що станом на зараз ми маємо більше 2000 учнів, які перебувають за кордоном. Загалом в області розпочали навчання понад 107 тисяч учнів. Це майже на 2 тисячі менше, ніж торік, каже Ольга Хома. До першого класу в нас пішло 8900 учнів, що на 600 учнів менше, ніж минулого року. У 503 школах області навчатимуться очно, у 140 буде змішана система навчання. Ще у 8 школах діти вчитимуться дистанційно. Таке рішення прийняли відповідно до стану укриттів у навчальних закладах, каже Ольга Хома. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. День знань у Баворові Великогаївської громади цього року розпочали не зі шкільної лінійки, а з відкриття пам'ятної дошки герою України полковнику Роману Гаху, який загинув, захищаючи Україну 6 березня 2022 року. Його мама каже, пам'ятає той день, коли вперше привела сина до цієї школи. Згадую, як мій Ромчик йшов в перший клас. Настільки був спокійний хлопчинка, такий стидливий був, домашній. Вели 11-класники дітей, а мій Роман мене зловився за руку і так тримався, і я його вела на перший дзвоник. Ольга Гах каже, найбільше син любив уроки історії. Його вчителем був теперішній директор школи Микола Костик. Він показує клас історії, де навчався Роман. Там тепер буде меморіальний куток з речами захисника. Микола Костик каже, після того, як Роман закінчив школу, приятелювали, пам'ятає, як його колишній учень вирішив вступити до прикордонної академії. Я був на полігоні, коли він здавав фізо, так зване. Я знаю, наскільки він 4 роки готувався до вступу прикордонної академії. Наскільки він був відповідальний, наскільки дисциплінований, школярем, як офіцер. З 2014 року Роман Гах брав участь у бойових діях на сході України. В лютому 2022-го воював на Луганщині, розповів підлеглий Романа Гаха Олександр Чорненко. Загинув 6 березня, виконуючи бойове завдання в районі Кремінної. Пан полковник зробив дійсно подвиг. І дійсно під час бою вміло скерував підрозділом, показав всі свої найкращі офіцерські якості, показав свою людяність, показав свою сміливість. Дружина Романа Ірина також служить у Державно-прикордонній службі України. Сьогодні відкрила пам'ятну дошку на школі, де навчався її чоловік. Пам'ятаємо, якою ціною дістається, виборюється воля нашої України. Пам'ятаємо та шануємо всіх наших героїв. Герої не вмирають. Слава Україні! Також хочу школі для подальшого формування музею, директор школи, передати від нас сім'єю невеличкий
подарунок. Це прапор нашої Державної прикордонної служби України, де Роман проходив службу. І його підпис, щоб зізнали, що тут навчаються дійсно такі учні. Від сьогодні школа в Баворові носить ім'я свого випускника Романа Гаха. Оксана Максимлюк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. Від сьогодні Українська греко-католицька церква та Православна церква України перейшли на новоюліанський календар. Для обох конфесій це означає, що дати нерухомих свят зміщуються на 13 днів. Реформа не стосується Великодня та пов'язаних з ним свят. Про перехід ПЦУ розповів митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор. Якщо говорити про великі 12-ті свята, найближче свято – це Різдво Пресвятої Богородиці, яке ми звикли святкувати 21 вересня. Цього року воно вже перше буде святкуватися 8 вересня. І фактично це є перше таке велике свято церковного календаря, яке вже будуть святкувати всі. Посунувся календар, якщо так можна сказати, на 13 днів через різницю в стилях. За словами митрополита Нестора, не змушуватимуть парафії переходити на новий календар. Якщо ми говоримо про нашу єпархію, то з 430 парафій Тернопільської єпархії фактично переважна більшість вже перейшла на новоюліанський календар, оскільки інформацію про те, що вони збираються залишитися на старому стилі, подали на сьогоднішній день близько 15 громад. Що стосується греко-католицької церкви, то всі парафії Тернопільсько-Зборівської архієпархії перейшли сьогодні на новоюліанський календар, розповів синкл архієпархії отець Віталій Козак. На території області це є найбільша церковна деномінація, отже більше 1200 церков. В Українській греко-католицькій церкві це є рішення, яке стосується всіх парафій, і воно не вирішується на місці. Хіба би, якщо б якась парафія звернулася в єпархіальне управління, що для них це становить трудність, тоді у якості винятку єпископ видав би відповідний декрет і міг би залишити цю парафію на старому календарі. Але оскільки таких заявок не поступало, отже немає підстав говорити, що якісь церкви будуть переходити, якісь залишаться. Ми запитали людей, як вони ставляться до переходу на новий церковний календар. І я прийду, і моя сім'я прийде на новий стиль. І тому, а чому? А тому, що ще колись, давних-давен, ще наші батьки, може вже ні, а діди і прадіди святкували. І підтримуємо рішення церкви. Коли буває, душа моя чувствує, так Господь Бог мене направляє останнє время, так я і відмічаю праздники. Україна зараз перероджується і, відповідно, треба по-новому все сприймати. Нагадаю, у лютому цього року Українська греко-католицька церква затвердила перехід на новий календар. А вже у травні Православна церква України прийняла таке ж рішення. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі провели останню дорогу офіцера 44-ї окремої артилерійської бригади майора Максима Демченка. Загиблий був кадровим офіцером, захищав Україну з 2014 року, розповів його побратим, військовослужбовець 44-ї бригади майор Ігор Слободян. За його словами, Максим Демченко брав участь у бойових діях на території Запорізької, Донецької, Луганської, Київської та Житомирської областей. Максим Васильович все своє життя, починаючи з... так скажемо, з курсанта, він завжди захищав Україну, дбав про це всі своїми діями, навчав особовий склад і все робив для того, щоб ми перемогли. Він завжди, так скажемо, забезпечував озброєнням той підрозділ, де він служив. Він завжди дбав про те, щоб техніка була справна і працювала во благо України. Попрощатися із загиблим прийшла військовослужбовиця Ольга Мацьків. Розповідає, служила з Максимом ще в 11-й артилерійській бригаді, яка існувала до створення 44-ї бригади. День в день ми пліч-обліч були разом, виручали, коли потрібно. Не дивлячись на те, що в нього такий грозний вигляд, він в душі був доброю, хорошою людиною. Будучи разом в секторі, можна сказати, заміняв
Не скажу, що батька, бо в нас різниця невелика у віці, але такого старшого брата, якого поважала, який часто допомагав, який, не дивлячись, де ми були, нас міг балувати якимось смаколиком. Я знаю, що хлопці також про нього відзивались дуже добре. Він завжди свій особовий склад також пильнував. Майора Максима Демченка поховали на Алеї Героїв у Тернополі. У нього залишилися мати, сестра, дружина, дорослий син та неповнолітня донька. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. 45 центрів психологічної допомоги запрацювали на Тернопільщині. Там з людьми працюють психологи. Це всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Ці центри працюють за підтримки Данського Червоного Хреста, розповіла регіональна координаторка з психосоціальної підтримки Червоного Хреста в області Оксана Максименко. В свою чергу ми працюємо там з різними категоріями осіб, з різними віковими групами, і наші двері відкриті для всіх, хто цього потребує. Ми проводимо заходи з психосоціальної підтримки та психічного здоров'я для батьків, дітей, підлітків, молоді і осіб поважного віку. За словами директорки обласного департаменту охорони здоров'я Ольги Ярмоленко, сімейні лікарі та медсестри продовжують вчитися надавати людям психологічну допомогу. Ми стараємося не тільки навчити сімейних лікарів, а сприяємо тому, щоб кожна громада мала центр психічного здоров'я, де працював медичний працівник, психолог і де працював соціальний працівник. Зазначу, у 2022 році до програми медичних гарантій Національна служба здоров'я України додала послугу «Супровід і лікування дорослих та дітей психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги». Це всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Крім 45 центрів від Червоного Хреста, в області у 32 центрах первинної медичної допомоги сімейні лікарі можуть надавати такі послуги, каже Ольга Ярмоленко. У Держархіві до 75-річчя архівіста Богдана Хаварівського відкрили виставку «Усі ми будемо в архіві». Він був директором цієї установи 18 років. Тут зібрались його колеги – дружина Майя та син Устим. На виставці експонують фото та праці чоловіка. Готуючись до неї, архівістка Марія Дацьків віднайшла метричну книгу села Гумницька, де народився архівіст. Зокрема, цікавим є метричні записи про народження його батька, матері, а також про шлюб їхній. Цікавим є, що під час народження батька вказано прізвище Василь Хаврів, а потім вже одруження батька, то вже написано Богдан Василь Хаврів або Хаварівський. І так цікаво, що прізвище так відозмінилося. Також під час заходу погасили марку з портретом архівіста. Ескіз до марки намалював тернопільський художник Богдан Ткачик. Конверт видали з ініціативи Товариства Асоціації філателістів України, каже син Богдана Ховарівського Устим. Ми частину передали в особовий фонд, частину подаруємо ще друзям, хто знав, родині Ховарівського. Частина буде десь серед філателістів розповсюджена, тих, хто цінує, що таке маркований конверт, що таке спецпогашення. По завершенню виставки дружина Богдана Хаварівського зачитала його вірші. Як страшно тебе не уздріти, загубити в гуртовищі справ. Це як смерть. Так, поети мов діти, я ж казав. Богдан Хаварівський був архівістом, педагогом, літератором, членом Національної спілки краєзнавців України. Помер у 2016 році. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.